Міська влада відкрита і завжди співпрацює з правоохоронними органами з запобігання корупції. В розслідуванні справи щодо першого заступника голови КМДА Миколи Погрозніка, зокрема. Щоб розслідування було неупередженим, не було закидів в якомусь впливі чиновника високого рангу, яким є Погрознік, він написав заяву про відсторонення від виконання обов'язків на час розслідування. Я вважаю це правильним кроком, тому відсторонив його від виконання обов'язків і поклав виконання обов'язків першого заступника голови КМДА на Валентіна Мандрієвського. Ми розраховуємо на оперативне, об'єктивне, відкрите розслідування цієї справи. Справедливо і без політики.